Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». Сьогодні гість нашої студії – голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста. Ми будемо говорити на актуальні для Миколаївської області питання, які прозвучали у ході минулої 31-ї сесії обласної ради. Тож у мене доброго вечора. Отож, у мене буде перше питання. Минулого тижня на сесії розглядалися дуже важливі і актуальні питання, і, зокрема, внесення змін до ряду обласних програм. Я хотів би, щоб ви озвучили основні з них, які мають значення саме для Миколаївської області, тому що і комплексна програма, і охорона здоров'я, і протидії. Давайте поговоримо про ці речі. Знаєте, я хотів би взагалі сказати, що минула сесія, яка пройшла в кінці минулого тижня, розглядала досить багато питань. Всього було 47 планових, а останні 47-ми це було розділ «Різне», і тільки там було ще практично 5 самостійних питань. І не можна сказати, яке питання було більш важливим, але хотів би сказати, що дійсно дуже багато було внесено змін до діючих програм. Це пов'язано перш за все з тим, що згідно і перевиконання бюджетних надходжень в нашому бюджеті в області з'явились певні кошти, які ми за поданням обласної державної адміністрації, після того, як говорили це перед сесією в постійних комісіях, прийняли рішення про надання певних і субвенцій, і субсидій, і асигнувань на ті чи інші програми. Я хотів би просто шановним телеглядачам сказати, що, наприклад, такі от важливі, щоб наші глядачі в області знали, прийнята зміна до внесення програми про внесення змін та доповнень до програми «Турбота». Мається на увазі, у нас сьогодні передбачено 2 мільйони 280 тисяч для фінансування відпочинку учасників бойових дій, членів, і не тільки їх в АТО, але і членів їх сімей, інваліди, поранені. Ми прийняли таке доповнення з тим, щоб ми можемо сьогодні сплатити, і це ми робимо, 630 путівок. Тривалося оздоровлення від 12 до 24 днів не тільки самих учасників АТО, але і членів їх сімей. Ще одна така, от, я вважаю, що треба нам розуміти, внесення змін, наприклад, до цільової соціальної програми протидії захворюванню туберкульозу. Ми сьогодні вже підійшли вже до такого періоду, коли, як би там не було складно, але в області в цілому йде зменшення захворювання на туберкульоз. І ми говоримо сьогодні навіть не про те, що сьогодні треба більше або менше ліків для лікування захворювання туберкульозом. Ми сьогодні в цій програмі внесли зміни і додали кошти для того, щоб відбулося автономне перевозення і на роботу, і з роботи працівників тубдиспансеру. І головна саме ціль стоїть в тому, щоб зменшити ризик контактів персоналу закладів з громадянами. Зрозуміло, коли вони приїдуть, наприклад, після роботи додому, вони там приймуть всі санітарні необхідні дії. І тому ми теж от сьогодні вже навіть вирішуємо такі питання. Крім того, дві програми такі, які профілактика злочинності. Ми виділили певні кошти для Служби безпеки нашого обласного управління України з тим, щоб уже на необхідні їм цілі ми перерозподілили кошти, майже 1 мільйон гривень, вони могли закупити необхідне обладнання. В нас по лінії Міністерства надзвичайних ситуацій, мабуть, багато хто з наших слухачів знає про те, що в нас на Кінбурні постійно є пам'ять тієї ще Другої світової війни. І ми зараз, знову ж таки, виділили кошти обласного управління для того, щоб і замінити, і придбати певне обладнання для водолазів, і крім того, закупити необхідну кількість талонів для того, щоб в нас і взимку була необхідна кількість бензину, а також дизпального, для того, щоб вони могли виїжджати на такі от речі. Ну і в кінці кінців я хотів би ще сказати про те, що, якщо говорити за учасників АТО, воїнів АТО, ми прийняли зміну до порядку використання коштів обласного бюджету для забезпечення житлом Миколаївської області, і ми внесли туди таку категорію, як воїни АТО, інваліди. І просто хочу сказати, якщо в них немає дітей сьогодні, то вони можуть отримати кредити за рахунок обласного бюджету на придбання житла і виплачувати тільки 3% річних. Якщо одна дитина, то вони не платять вже в річні, навпаки, їм відшкодовується 25%, якщо двоє дітей – 50%. Ну і останнє, теж хочу сказати, що
На цій же сесії ми внесли зміни до бюджету, там, де поставили головного розпорядника коштів обласне управління, точніше, обласний департамент соціального захисту. Ми отримали 9 мільйонів 900 тисяч, майже 10 мільйонів коштів для того, щоб придбати житло саме воїнам, не, прошу вибачення, сім'ям, яких загинули їхні наші герої, а також сім'ям, які є ранені воїни АТО. От в основному дуже багато ще було програм, але я вважаю, що саме за ці програми ми повинні говорити сьогодні. Шановні глядачі, я хочу сказати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете подзвонити за номером телефону 76-92-42 і поставити запитання нашому шановному гостю. Ви сказали, що в обласному бюджеті з'явилися 40 мільйонів гривень, здається, які стало можливим перерозподілити. За рахунок чого ми так непогано йдемо? Ну, я хочу сказати, що періодично такі або інші кошти з'являються, але все ж таки я мушу наголосити, що почалася бюджетна децентралізація і, наприклад, якщо обласний бюджет сьогодні отримав більше, ніж 40 мільйонів необхідних коштів, які можна сьогодні перерозподіляти, я більше того хочу сказати, що ми не всі кошти до копійки перерозподілили, тому що йде осінь, іде зима, ми розуміємо, ще можуть бути різні опалювальний сезон і всі різні речі, тому ми якби і залишили якийсь резерв. Але той же саме місто Миколаїв, понад 300 мільйонів має сьогодні більше порівняння з минулим роком в своєму бюджеті. Ті ж самі сільські ради дуже багато сьогодні отримують більше. Тому це говорить за те, що процеси взагалі децентралізації, а в тому числі бюджетна децентралізація, показує свої перші кроки. Скажіть, будь ласка, на сесії більшим питанням було питання функціонування Миколаївського аеропорту. Були прийняті ряд кадрових питань. Як ви бачите ситуацію? І зрештою головне, депутати підтримали виділення коштів для того, щоб підприємство хоч як мінімум було на плаву. Як бачать цю ситуацію депутати обласної ради? Що треба робити і яке майбутнє може бути в цьому підприємстві? Перед тим, як приймати ряд рішень, що стосується Миколаївського аеропорту, а це принаймні три рішення, тому дійсно було виділено 1,5 мільйона гривень для того, щоб частково, підкреслюю, частково виплатити заборгованість по заробітній платі тим людям, які звільнилися, тим людям, які зараз працюють. Було прийнято кадрове рішення і було прийнято рішення про передачу майна майнового комплексу Миколаївського аеропорту на баланс, з балансу комунальної власності територіальних громад Миколаївської області на баланс територіальної громади міста Миколаєва. Це комплекс, але з чим він пов'язаний? Він дійсно пов'язаний, можливо, вже з нашою такою останньою, але дуже серйозною спробою реанімувати сам аеропорт. Я говорив насправді сьогодні про те, скільки сьогодні збільшилась доходна частина міста і провівши переговори з керівництвом, ми провівши переговори, розуміємо, що тільки єдина сьогодні можливість якраз з тим, щоб місто взяло цей аеропорт до себе на баланс, і це було підприємство комунальної власності міста. Я думаю, що якщо серйозно підійти до цього, то всі є скептичні запитання, репліки, що навпаки, взагалі, навіщо він потрібен, рядом Одеса, рядом Херсон. Дійсно, актуальне питання. Так. Але якщо економічно дивитись, то зовсім різні умови сьогодні в Херсоні. Злітна смуга в Одесі. В Одесі в основному це пасажирський товарообіг. І Миколаїв завжди мав досвід чартерних рейсів. І та смуга, яка сьогодні є, вона дозволяє приймати надважкі і Боїнги, і наші Ани, навіть Мрії. Тому саме це треба зробити. Тому рішення про кошти на зарплату було видно для того, щоб той костяк колектив, який ще залишився, він не розійшовся, тому що багато наших людей сьогодні працює в тій же Одесі, в тому ж Херсоні. Це фахівці. І, до речі, хотів би нагадати, в свій час наші суднобудівники, вони працюють сьогодні у всьому світі, але тільки не в Миколаїві. Це теж прикре питання, ми до нього повернемося. У нас глядач, прошу, доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Олеся Павлівна, район ЮТЗ. У мене таке питання. Я недавно приїхала з міста Чернігова, і ви знаєте, до того була вражена чистотою його автобусних, тролейбусних остановок, зупинок. Це просто диво. По порівнянню з нашим Миколаєвом, особливо Молодогвардійська, Космонавту, оці об'яви про роботу, куплю хлам і так далі. Там взагалі немає цих об'яв. Я хочу спитати пряме таке питання. Чи виділяються кошти у нас з обласного бюджету чи з району на прибирання спинок? Я зрозумів питання. Дякую вам.
Єдине зразу хочу сказати, що кошти з обласного бюджету на функціонування міста Миколаєва не виділяються, це різні бюджети. І згідно чинного бюджетного кодексу такі речі вони сьогодні не дозволяються. Але мова про те, що, до речі, сесія міської ради повинна була відбутись в один і той же день сесії обласної ради, 30-го, вона перенесена на 13-те. І там ряд комплекс питань стоїть з цього плану, не тільки прибирання, а, до речі, і міський голова вже анонсував придбання в цьому році декількох спеціалізованих машин для прибирання, в тому числі взимку, але мова йде про упорядкування якраз таких от всіх речей, що відбувається в нас сьогодні не тільки на зупинках, те, що ви абсолютно правильно говорите, але й взагалі тих же самих мафів і так далі, і так далі. Я просто впевнений в тому, що рано чи пізно все ж таки і депутатський корпус міста, і виконком, і посадові особи зроблять це необхідне для того, щоб мені особисто прикро чути, і, до речі, приклад Чернігова, якщо чесно, це не тільки Чернігова, та ж Вінниця, той же саме навіть Кіровоград, який рядом з нами. І я просто впевнений в тому, що рано чи пізно ми з цим покінчимо. Дякуємо вам за дзвінок. На минулій сесії досить таким неоднозначним і певною мірою скандальним питанням – це розгляд питання щодо передачі мисливських угідь. Ми пам'ятаємо, що перед будівлею обладміністрації стояли мисливці Новоодеського району, обласна спілка, і вони протестували проти передачі угідь. Щось викликало у них жваве таке незадоволення. В чому суть? Розкажіть докладніше суть цього конфлікту. Сьогодні є різні форми власності взагалі в господарському комплексі, в тому числі різні форми і, будемо говорити, ход угідь і риболовецьких організацій, і тому Українське товариство мисливців та рибалок, вони якраз пікетували і робили своєрідний такий мітинг біля будівлі Миколаївської обласної ради в день проведення сесії. Вони були не згодні з тим, що іншим двом громадським організаціям мисливців та рибалок, це вони називаються ГМР та товариство СМТ «Бух», це теж Новоодеський район, виділяється на їх погляд неправильно угіддя. Хочу зразу сказати, що Держлісове агентство України зразу подало три подання і на всі три суб'єкти цієї діяльності, але за два чи три дні до сесії вони відізвали саме подання на УТМР. Це була досить така от ситуація неоднозначна. Я взагалі то більше можу сказати, починаючи з 2012 року ця ситуація вона продовжується. І депутати не прийняли рішення про виділення угідь ГМР та СМТ «Бух», але не тому, що вважають правильно або неправильно, тому що дійсно є конфліктна ситуація. Я особисто виступаючи і вівши цю сесію, говорив і зараз можу повторити. Тільки сівши за, умовно, за сіл переговорів, можна домовити сьогодні мисливців Новоодеського району, тому що просто депутатський корпус своїм якимось вольовим рішенням, якщо навіть він його прийме, то воно буде прийнято на користь або одного, або іншого. Я думаю, що саме таким чином сьогодні вистачає землі у гідному Одеському районі, я це знаю абсолютно авторитетно заявляю, і треба просто домовлятися. Зрозуміло. Давайте послухаємо дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Ответьте мне, пожалуйста, на такой вопрос, уважаемые ВУСТа. Когда начнут выплачивать долги по заработной плате за 2013 год работникам завода «Океана»? Сколько можно подавать в суды? Все нам отказывают и говорят, что завод не функционирует, он ликвидирован. Как он ликвидирован, если завод работает? Зрозуміло, питання, дякую. Воно актуальне, і я прекрасно розумію всі складнощі, пов'язані з такими речами. Сьогодні працює не сам той завод, який ліквідовано, а інша юридична особа, вона працює досить на малому об'ємі. І йдуть ще судові позови між бувшими власниками, нинішніми, і є судові суперечки. Прекрасно розумію, що люди сьогодні невинні, і їм повинна бути виплачена заробітна плата, тим більше заборгованість. Питання виплати заборгованості стоїть на контролі особисто у губернатора, заступника профільного, і ми проводили переговори, я знаю це точно, і сам на одному з них був присутній, з потенційними власниками, які зараз заходять, і ті, що є. І в судовому порядку, все ж таки, я думаю, що в скорому часі буде вирішено кінцеве питання про те, щоб номер один – це була погашена заборгованість перед працівниками, а далі між собою вже два суб'єкти цієї підприємницької діяльності повинні вирішувати питання, які залишились. На жаль, сьогодні ситуація така. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на ваше запитання. Проблем
Питання проблемне, ще до нього повернемося. На минулій сесії ще одним таким досить скандальним питанням це було питання передачі надр компанії Трейдер, а також товариство Рост Гран Кар'єр. Це територія Доменівського району. Депутати сперечалися, виступав голова профільної комісії. Зрештою, як до чого дійшли, чим завершилося обговорення? Погодження на отримання. Рост Гран Кар'єр – це дійсно Доменівський район. Віп-трейдер – це Первомайський район, і хочу сказати, що по першому підприємству це було друге подання, і прийняття рішення перше було не прийнято, а по віп-трейдеру це було третє рішення, і в кінці кінців воно було прийнято. Виступали, до речі, не тільки голова профільної комісії, але була створена розпорядження моїм, яке я підписав, спеціальна робоча група, виїжджали представники різних комісій, туди вони зустрічалися з власниками, зустрічалися з людьми, які там живуть, представниками громади, з керівниками сільських рад. Питання дійсно, і сьогодні воно досить таке, ну, будемо говорити, ну, критичне. І все ж таки депутати прийшли до висновку, що не даючи можливість отримати дозвіл на розроблення тих чи інших і добуток тих чи інших копалин, ми зупиняємо любу діяльність і по великому рахунку від цього стає ще гірше. Ми дали не дозвіл, ми дали погодження на той дозвіл, який повинен видавати центральні органи виконавчої влади в Києві. Але хотів би зразу сказати, що депутати поставили умову. Ті всі заборгованості за користування надрами, ті всі інші заборгованості, які на сьогоднішній день, це підприємство «Віптрейдер», воно більше його стосується, воно повинно закрити саме за 2 місяці. Більше того, є спеціальна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує діяльність, і в тому числі я хотів би попередити, якщо за ці 2 місяці підприємство не зробить те, що обіцяло, і, до речі, крім законодавчих, ще є речі, як соціальна угода з сільською радою, з громадою, там є всі, будемо казати, законодавчі підстави припинити діяльність цього підприємства. Тому це питання залишається на контролі депутатського корпусу. Я думаю, що навіть до кінця цієї каденції ми ще раз повернемося. Дякую. У нас залишається ще трохи часу. Хотів би поставити моє, напевне, крайнє запитання. Як ви ставитесь до проблеми привантажених вантажівок на шляхах нашої області? Які думки в кулуарах обласної ради? Як можна вирішити це питання? Як ви думаєте? Ну, я особисто, якщо говорити як громадянин, ну і чиновник в тому числі, я вважаю, що, на жаль, незважаючи на те, що законодавчо ми не можемо сьогодні взагалі-то виставити вагові комплекси, було декілька спроб в минулому році, сьогодні навіть не було, тому що законодавець сьогодні до кінця не прописав порядок установки, а коли ми говоримо претензії до міліції, до ГАІ, ми не можемо до кінця на них і переадресовувати, тому що треба докази про те, що цей автомобіль дійсно перевантажений, а не просто так оком, тому що будь-який суд він відмінить будь-яке рішення. Але я вважаю, що навіть не маючи сьогодні певної законодавчої бази, от тут місцева влада, в тому числі депутатський корпус, повинен говорити своє слово, можливо, навіть йдучи на порушення тих законодавчих підстав і законів, які на сьогоднішній день є. Скоріше за все, ми будемо проводити от не так скоро, точніше, скоро позачергову сесію, тому що на часі, можливо, буде питання розгляду територіального об'єднання громад. У нас вже є приклад в області тих громад, які хочуть об'єднатися, і там за процедурою повинна збирати сесія обласної ради. Тому те, що ви сказали у кулуарах, сьогодні ми говоримо про те і з обласною адміністрацією разом і так далі. І перші кроки вже на минулому тижні зроблені на робочій нараді, яка була в обласній адміністрації, в тому числі з правоохоронними органами, принаймні зупинити рух транспорту при таких от температурних режимах в день. І як би там не було, але я особисто стою за тому, щоб все відшліфувати таким чином, відпрацювати, що тільки в нічний час ці вантажівки, ваговики повинні курсувати по дорогам області, в тому числі місту Миколаїв. Дякую. Що ж, на цьому будемо ставити крапку. Час нашої програми вичерпано. Ви дивилися програму «Точка зору депутату». На мої та ваші запитання відповідав голова обласної ради Володимир Луста. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. До зустрічі в ефірі. До побачення.